Обстріли, мінування та погрози підірвати Запорізьку АЕС. Російські окупаційні війська продовжують ядерний терор. В Україні готуються до різних сценаріїв, аби реагувати на надзвичайні ситуації, які можуть виникнути на Запорізькій атомній електростанції, створили кризовий штаб на базі державного підприємства «Енергоатом». Ми залучили до цього штабу широке коло міністерств, відомств, різних установ. Відповідно, там відбувається повна координація, він працює 24/7. І в режимі онлайн ми моніторимо ту ситуацію навколо станції, яка відбувається. В «Енергоатомі» повідомляють, що через постійні обстріли ЗАЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Зупинка енергоблоків атомної станції може призвести до фукусімського сценарію, наголошує завідувач відділу радіаційного моніторингу навколишнього природного середовища Українського гідрометеорологічного інституту Олег Войцехович. Якщо не буде подачі електроенергії, буде перегрів або буде система пошкодження і інших систем безпеки, їх дуже багато на станції. Ну і такі викиди можуть залежати від, в першу чергу, від самої події аварійної на одному чи іншому реакторі або на сховищі. Звичайно, з перегрівом це може бути і сценарій такий, як у Фукусімі. Паливо має охолоджуватися, воно дуже розігріте, бо навіть якщо зупиняти реактор, і навіть після остановки потребує охолодження. Охолодження відбувається в першу чергу за рахунок водообміну з спеціальною системою охолодження, а для цього потрібно, щоб, по-перше, подавалась вода з водосховища, а друге – це електроспоживання. Якщо зупинити охолодження, а як може це зупинити? Ну, по-перше, якщо буде відключена електроенергія, да, на якийсь період будуть працювати аварійні генератори. Ну, скільки вони зможуть працювати, якщо підключити, це вже технічні аспекти. І хоча реактори, за словами Олега Войцеховича, надійно захищені, передбачити наслідки у разі виникнення надзвичайної події важко. Все залежатиме від потужності вибуху чи ступеню пошкоджень, а також метеорологічних умов. Якщо станція буде зупинена, якщо буде таке заподіяне передаварійне охолодження і контрольована ситуація, я думаю, що ніяких вибухів не буде. Ну, але ж є така проблема, як ексцес виконавця. Ми не можемо контролювати ситуацію. Звичайно, якщо буде суттєвий викид, то хмара радіоактивна може досягти Європи, і Турції, і Криму. Якщо буде незначний викид, ну, по-перше, це в першу чергу це 30-кілометрова зона навколо станції. Ну, тобто так вона і вибрана, що більшість аварійних ситуацій може бути охоплена саме в цій зоні, в залежності від метеорологічних умов. У разі виникнення аварії на Запорізькій атомній електростанції обов'язковій евакуації та відселенню підлягатимуть понад 200 тисяч людей у Запорізькій області та стільки ж у сусідній Дніпропетровській. Про це сказав голова обласної військової адміністрації Олександр Старух. Екстрені служби перебувають у бойовій готовності. Ми розуміємо, що сценарій надзвичайних ситуацій існує в будь-який момент. Але, як ми вже сьогодні зазначили, коли мова йде про державу-терориста, тобто нам важко прогнозувати, що саме був обстріл реакторів, що, я маю на увазі, коли був момент захоплення. Перед тим був обстріл вже на території станції безпосередньо реактивними снарядами. Тобто, яких ще сценаріїв можна очікувати від ворога, важко передбачити. Росія не полишає намірів і відключити Запорізьку АЕС від енергосистеми України та перепідключити її на Крим, каже президент «Енергоатома» Петро Котін. За останні три тижні фактично там збільшувались оці намагання російських загарбників, російських терористів пошкодити обладнання атомної станції через обстріли атомної станції і також обстріли ліній, якими з'єднується станція з енергосистемою України. І це дуже небезпечно, дійсно, тому що їх план, ми ще зараз розуміємо, вони хочуть роз'єднити станцію з українською енергосистемою, після чого намагаються підключити її до Криму. Але в той самий
період, коли у станції не буде зв'язку з української енергосистеми, вона перейде саме в цей режим блокауту, де ми зможемо сподіватися на дизель-генератори. Блекаут Запорізької атомної електростанції, тобто повне знеструмлення напередодні найважчої зими в історії України, матиме тяжкі наслідки, каже фахівчиня з питань енергетики Марина Шапринська. Якщо все ж таки росіяни зроблять те, що вони намагаються зробити, то ми десь загубимо приблизно 30% електроенергії, яку виробляють наша енергосистема України. Наша енергетика співпрацює з закордонними країнами, такими як Словаччина, Румунія, Польща, куди ми зараз продаємо свою електричну енергію. Тобто ми можемо сказати, що у нас є електроенергія в повному достатку. З урахуванням того, що ми маємо сьогодні зайву електроенергію, яку ми можемо продавати за кордон, я думаю, ми зможемо пережити і цю зиму. Нагадаємо, Запорізьку атомну електростанцію російські війська захопили 4 березня. Вона є найбільшою у Європі та третьою у світі та має 6 енергоблоків. Через постійні обстріли окупантами території ЗАЕС 6 енергоблоків наразі працюють лише 2. Юлія Сенек, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.